Впродовж 3 днів з 1 по 3 лютого у Ворохті відбувалися міжнародні змагання з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат. Ініціатива проведення таких змагань в нашій області належить спортивному клубу «Ворохта». Основна мета – відродити колишню спортивну славу населеного пункту. Близько 120 юних учасників міжнародних змагань з гірськолижного спорту на Кубок Ворохти з 5 країн приїхали сюди, щоб помірятися своїми силами та показати найкращий результат. Урочисте відкриття змагань мало свій яскравий карпатський колорит. 5 команд з Латвії, Казахстану, Білорусі, Румунії та України офіційно представили для змагань за найкращий результат у гірськолижному спорті. Такі міжнародні змагання відбуваються 5-й раз, але у Ворохті вперше. За рахунком, це змагання вже 5-й. 4 змагання провели спорткомплекс «Буковиця», це Львівська область, місто Борислав. 4 змагання провели. І зараз вперше в Ворохті. Горка тут краще, ніж на «Буковиці», так сказала технічний делегат. Технічний делегат у нас із Словаччини, горка тут краще. І все, що змогли організатори, то вони зробили, щоб змагання відбулися. Ініціатива проведення міжнародних змагань з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат належить спортивному клубу «Ворохта» та особисто його лідеру Михайлу Марківу. Ініціатива спортивний клуб «Ворохта» – це є бувші ветерани спорту. У нас налічується 30 чоловік. Всі спортсмени бувші. Організація таких змагань в Ворохті – це, перш за все, популяризація лижного спорту. Відновлюємо Ворохту як спортивна. Вона знаменита своїми традиціями дуже віддавно. І відродження спорту. І гірські лижі, і прыжки з трампліна стараємося відновити, підняти на рівень такий, як був раніше. Відродити імідж Івано-Франківщини як області зимових видів спорту – такі перспективні завдання ставлять і посадовці управління спорту обласної державної адміністрації разом з депутатами обласної ради та небайдужими спортивними товариствами. Це має не тільки значення для Ворохти, це має значення взагалі для розвитку зимових видів спорту у нас в області. Ви знаєте, що у нас амбітні цілі на рахунок цих видів спорту з тим же ж біатлонним комплексом, який будується на сьогоднішній день на Буковелі, і в нас створена нова зимова школа, і цього року будуть реконструйовані трампліни, які тут знаходяться. Тобто це черговий поштовх для того, щоб в нас все-таки в зимовій області розвивалися зимові види спорту. Перші міжнародні змагання з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат у Ворохті підтримали небайдужі до розвитку спорту та відродження спортивної слави Івано-Франківщини бізнесмени Яремчанщини.